щедрий вечір, хай добрий вечір добрим людям, дай на весь вечір. А ми знаєм, що він вдома, щедрий вечір, хай добрий вечір добрим людям, дай на весь вечір. Радісно, голосно та весело. Саме так зазвичай зустрічають щедрий вечір у сім'ї музиканта Тимофія Хом'яка. Каже, у цього свята особлива енергетика. Щедруємо сьогодні, меланкуємо сьогодні, водимо козу сьогодні. Хлопці перевдягаються в дівчат. Дівчата стають різною чортівньою і козами, об'єднуються, змішуються гуртами. І все це триває до 12-ї ночі. Ароматна куття – головна обрядова страва цього вечора. Крім святкового столу і традиційної вечері, це свято у родині не обходиться без веселощів. Водіння кози у їхньому будинку – щорічний обряд. Ділиться дружина Тимофія – Людмила. Ого, гай коза, ого, біла я, ого, сіра я, ви розходися, розвеселися по всьому дому, розвеселому. Але святкування щедрого вечора не обмежується водінням кози та співанням щедрівок. Ще у цей день треба ворожити, готувати частування, а також не можна перераховувати дрібні монети. Подейкують, це може привести до сльоз на весь рік. 13 січня відзначається свято Маланки або Щедрий вечір, який ще називають Василів вечір. Це українське народне і церковне свято. Вечір напередодні Старого Нового року. Тобто 13 січня відзначаємо свято Маланки, Щедрий вечір та Василів вечір, а 14-го – Василя та Старий Новий рік. Василь та Маланка. Дуже цікаво, що це перетин християнських свят і дохристиянських магічних язичницьких вірувань українців. У щедрий вечір 13 січня ряжена молодь ходила по домівках, розважаючи господарів веселими сценками, танцями та традиційними святковими щедрівками. Найчастіше в цих піснях лунають побажання благополуччя і щастя в новому році. Як мають звучати ті самі автентичні щедрівки, добре знають у фольклорно-обрядовому театрі «Родослав». Матір Божа поміж нами. Я дуже не люблю, коли видозмінюють те, що мені подобається, те, що до нас прийшло стародавнє, ті речі, які не можна навіть букву, слово змінювати. Надзвичайно молодійні та добрі. Не дивно, що наші щедрівки припадають до душі і за кордоном. Мова, звісно, про «Щедрик» або «Carol of the Bells». Зараз дуже популярний в американській традиції вже мотив, який просто американцями сприймається як свій, вони виростають з ним, і це прекрасно. Самі щедрування супроводжувалися магічними діями – танцями, музикою, пантомімою, обрядовими іграми з масками. Наприклад, водили козу та грали у меланку. Також важливим ритуалом щедрого вечора були дівочі ворожіння. Деякі з цих традицій лишилися й досі. Ми таким чином повертаємось до прадавніх звичаїв. Тільки слід це робити, ну, з розумінням, тобто не ставитись до цього як механічно, а розуміння того, що це наші предки тисячу років тому, вони використовували ці обряди не просто так, а вони мали для них містичний зміст. Традиція відзначати Старий Новий рік з'явилася лише у 1918 році, після введення Григоріанського календаря. І до цього дня це свято залишається актуальним. Тим більше, що воно продовжує новорічні веселощі. Старий Новий рік, Щедрий вечір чи Ніч з Маланки на Василя. Чи мають між собою щось спільне усі ці святкування? Ну, в принципі, вони в нашій свідомості зливаються, але, безперечно, це різні речі, які у кожного асоціюються зі своїм. Правильно, в час, коли релігійні свята були під забороною, але все одно ми святкували Старий Новий рік. І в інших народів такої свята немає. Це пов'язано з оцією нашою біганиною від юліанського до григоріанського календаря з перенесенням цих дат. Ну а ми хочемо від щирого серця привітати вас зі святами. І нехай щедрим у вас буде не лише сьогоднішній вечір, а й цілий рік. Коней щодрий вечір, поміж тими конями конь буланий, щодрий вечір, конь буланий, не сідланий, щодрий вечір, добрий вечір, а базвався молодий павлік, щодрий вечір. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.